дідусь у старезному кожусі чи фешіоніста в ультрамодному макінтоші? Бідак, одинак, сирота чи спадкоємець царської родини, ловелас і зірка богемної тусовки? Сьогодні ми розкажемо вам, ким же насправді був Тарас Шевченко. Мене звати Софія Чиляк. І приготуйтеся, адже сьогодні ваші уявлення про всенародного кобзаря зміняться докорінно. Шевченко, страждання і шапка. Фотографувався, скажімо, у своїх модних костюмах. У нього було 6 вишитих сорочок. Денді, світського лева і ловеласа. Я таких чоловіків поки що не зустрічав. Отже, це UA Культура і ВТЕРІ, проєкт «Культові українці. Позначені гривнею». Місце, де ми аналізуємо відомих постатей української історії, які позначені на національній валюті. І сьогодні ми аналізуємо воістину легендарного і не менш заштампованого Тараса Григоровича. Шевченка. Exactly. І змивати тонни стереотипів з одного з найвідоміших українських літераторів ми будемо з одним з найвідоміших українських істориків Олександром Алфьоровим. Олександре, вітаю. Софія, вітаю. З нетерпінням чекаю на черговий тест. Це дуже легко. Отож, увага на екран. Яким був улюблений напій Тараса Шевченка? Кава з бренді, смузі з фейхоа, чай з ромом чи самогонка з бурячками? Шевченко був відданим прихильником чаю. У своїх спогадах Микола Костомаров, Микола Лісков та Олександр Лазаревський оповідають шевченківські чаювання з додаванням вершків, трав чи рому. Це дуже цікава звичка, як на колишнього селянина кріпака. До чаю Тарас Григорович призвичаєвся у заслоні. Ну, наскільки я пам'ятаю, останню чашечку чаю він випив десь так півгодини до смерті. Так, тому ми можемо судити, що звичка була з ним впродовж життя, але я не знала, що вона походить ще з його арештантських буднів. Складається враження, що ми взагалі небагато знаємо про реальну біографію Шевченка. Справді, все більше про її редаговану кріпацько-кобзарську версію. А що ви знаєте про Тараса Шевченка? Що-то не вспоминається, нічого. Кілька фактів про Шевченка. Ха-ха, до свидання. Оп. Серйозно, мужик був. Вживав алкоголь. Так. Але цього не вчать у школі. Ой-ой-ой, народився 9 березня, да, помер 10-го. Мабуть, літаки будував. Боже-боже, батько Григорій в нього був. А, здається, малював царицю, їй подобалися його роботи. Ага, класно, ня. Хороша ванка. А, він був кобзарем, да, грав на... І дозволяв собі доволі вільне поводження під час цього свого студентських років. Ну, в принципі, як і всі студенти. Він великий поет, і художник, і письменник, і все на світі. Наш український. Народний герой. Видатна особистість. Тарас Шевченко, мій земляк з Черкащини. І один з духовних наставників українців. Він був дуже крутим чоловіком. В цьому університеті працював замість фотографа. У нього була шапка класна. На фотографіях, так? І вуса. От на цьому давайте закінчимо. Ну, доволі очікувано і трохи зашорено. Совєтська влада десятиліттями перетворювала Шевченка в безнаціональний образ людини, що бореться з пригніченням селян. Тож дивуватись стереотипам не варто. Не будемо ми дивуватися, а будемо їх руйнувати. І сьогодні в програмі «Культові українці, позначені гривнею» ми будемо аналізувати діяльність Тараса Шевченка за 5 основними критеріями. Мудре рішення, показовий вчинок, інноваційна ідея, вагома спадщина і геополітична роль. І ще впродовж тижня на сторінці UA Культура у Фейсбук ви можете пройти опитування і дати відповідь на запитання, чи достойний Тарас Шевченко бути зображений на українській гривні. Також я нагадую, що в кутку вашого екрану знаходиться QR-код. На нього варто навести вашу камеру смартфону і перейти одразу ж на форму для голосування. Голосуйте, коментуйте, нам дуже важлива ваша думка. Отже, мудре рішення Тараса Шевченка – це почати писати? Почати писати картини. Адже саме живопис став тим місточком, який допоміг хлопчику скріпацької родини потрапити в епіцентр самої країни.
Наскільки мені відомо, він, здається, володів колосальною кількістю технік. Майже всіма. Нема такої галузі малярства, в якій би Шевченко не працював. Тут бачимо і релігійні твори, і історичні, і пейзажі, портрети, чимало афортів. Шевченко постійно розвивався та навчався протягом всього життя. То чи можемо ми його вважати настільки талановитим художником, як і поетом? Пропоную про це поговорити з дослідницею малярської творчості Тараса Григоровича Іриною Бікмуліною. Отже, вітаю, пані Ірино. То в чому ж унікальність художнього таланту Тараса Григоровича? Він був пов'язаний з класицизмом. І коли він пише оцей автопортрет, то він був дуже цікавий тим, що в цьому автопортреті все побудовано на контрасті світла і тіні. І от з цього часу саме світло стає головним компонентом в арсеналі художніх засобів митця. Він був тричі нагороджений срібними медалями другого ступеню, і третю медаль він отримав за своє полотно олійне «Циганка-ворожка». Воно цікаво тим, що Тарас Шевченко тут відходить від канонів, які існували в той час. Ну, на першому плані була історична картина, а художник Тарас Шевченко, він зображує життя простих людей. Саме під час перебування в Україні він закладає основи жанру українського національного пейзажу. На засланні він починає розвиватись як талановитий рисувальник, розквітає його талант пейзажиста, але ж його пейзажі зовсім інші. Він тонше і досконаліше промальовує простори віддалі, акцентує увагу на другий, третій план, зображує широко відкритий обрій. І ці твори він виконує в техніці сепія. Ну, ця техніка стає домінуючою в його творчості під час заслання. У 1843 році він починає захоплюватись офортом. Цікава техніка, техніка виконання. Можна сказати, що ця техніка унікальна, вона віртуозна. І її можна порівняти з виконавською технікою самого Рембрандта. Дуже вам дякую. Ми тепер набагато більше знаємо про Шевченка-художника. До побачення. На все добре. Примітно, що 1831 року юний Шевченко до Петербургу прийшов пішки, подолавши з іншими кріпаками Енгенгарда сотні верст глибокими снігами. З тієї суворої зими і розпочалося столичне життя Шевченка, його боротьба за існування, бажання стати вільним і вивчитись на професійного художника. Ставлю позитивну оцінку Тарасові Григоровичу, і що, до речі, Олександра вам теж рекомендую зробити. В кутку екрану є QR-код, ви можете його відсканувати і перейти на ось цю форму. Голосуйте, коментуйте, нам дуже важлива ваша думка. Ну, як літературний маньяк, у цьому блоці я одразу хочу говорити про художні образи, які витворював Шевченко. Ну, там, скажімо, виклик царям у сатиричній поемі «Сон» або аналогія розправи над деспотами у «Неофітах». Шевченко, безумовно, славиться своїми виключними літературними вчинками. Але тут хочу запропонувати поговорити про не менш ексцентричний характер Тараса Григоровича. Про нього як про денді, світського лева і ловеласа? Та, я, наскільки знаю, в нього було безліч коханок, здається, 11, говорить про позашлюбних дітей. Ну, офіційно невідомо про жодного, але все вище перераховане дійсно можна сказати про Тараса Григоровича. Можна було би, якби не вражаючий дисонансний образ старого діда в шапці й кожусі. Саме так, і цілком імовірно, що сам Шевченко створив цей образ заради вигадки. Пані Ольга, як насправді одягався Тарас Шевченко? Був дуже різний і дуже по-різному одягався. Ті виставки, ті літературні салони, ті театри. Те, що він казатятий театрал був. Після смерті Тараса Григоровича описували його майно. І там був різний одяг, і пальта, і фрак, і сюртук, і свити. У нього було 6 вишитих сорочок. Зокрема, сорочка-чумачка
подарована сестрою Яриною. Очевидно, були й сорочки подібні, як ми зараз от бачимо. Під впливом саме Шевченка, Шевченкової поезії, мода з'явилась на малоросійське, не тільки в Києві, а й в Петербурзі. І улюблений одяг Шевченка – літній парусиновий костюм. Хоч ми говоримо умовно про костюм, бо поняття костюм, воно з'явиться дещо пізніше, в другій половині 19 століття, коли піджачна пара з'явиться, таке інше. Що носили в часи Тараса Шевченка у Санкт-Петербурзі? На той час, власне, головне вбрання, я маю на увазі 40-ві роки, це був фрак в повсякденному житті, світлий на день і темний, синій, чорний, ну, різних відтінків темного на вечір. Ми бачимо фрачну пару, я говорила, рідко носили одного кольору. І ось такі – це денний фрак. Обов'язкові були жилети. Жилети бувало, по три жилети одягали або з трьома комірцями. Таке було, хустка шийна. А скільки мав мати порядний джентльмен того часу шийних хустинок? Бувало і до сотні – 30-40. Дуже багато. Тратили на моду колосальні гроші. Чи Шевченка замовляв одяг у кравця, чи купляв в магазині? Шили кравці. Тільки з 40-х років починають з'являтися магазини готового одягу. Звичайно, Шевченко вбирався, як тоді вимагала англійська мода, фрак, жилет, тростина. То не можна було виходити без цього? Без тростини, без капелюха і рукавичок не можна було виходити з дому. Дуже популярні були циліндри, і циліндри були різні. Нема зображення Шевченка в циліндрі, а от картуз, який був, звісно, з фраком, він навряд чи його одягали. Ну, взуття тут немає, але носили тоді здебільшого, ну, чоботи, черевики, штиблети. Крилатка – це найбільш поширене вбрання 19 століття. Вони плащі і пальта, крилатки. І ось такий плащ у Шевченка був дорогий на той час, прорезиновий плащ від дощу. Він купив і потратив чималі гроші на таке вбрання. А як заробляв Шевченко для того, щоб купувати собі модний одяг? Передусім малюванням портретів, ілюстрував дуже солідні видання. Тарас Шевченко одержав близько 1500 рублів за те, що передавав у вічне, так би мовити, потомственне користування свій кобзар 40-го року. Тобто Шевченко продав авторські права на кобзар 40-го року і за це отримав 1500 рублів? Так. Можна було купити кріпака. Придбав і ланцюжки, і годинники, і шалі, і єнотову шубу. Чому ж тоді в свідомості українців склався образ Тараса Шевченка, дідуся у шапці? Власне, створив його сам Шевченко. Є відома фотографія, де Шевченко сидить в Петербурзі серед своїх друзів. Він сидить єдиний у кожусі. А зверніть увагу, а черевички в нього лакові. Нарешті в моїй голові зник образ Шевченко, страждання і шапка. Радий чути. Але скажімо, якби Тарас Шевченко мав інше почуття гумору і фотографувався, скажімо, у своїх модних костюмах, історично його образ став би іншим. Ну це так, ніби ти раз в житті приходиш на якусь вечірку у костюмі Чупакабра, це хтось фотографує, а потім якісь історики через 100 років вирішують, що це був твій повсякденний одяг. Ну, якщо це закид в бік істориків, то скажу, що нашими джерелами завжди залишаються артефакти фізичні. Ось тому, людоньки, треба дуже ретельно обирати, які фото ви виставляєте у соціальні мережі. І поки ви пригадуєте, які у вас були аватарки, я нагадую, що наша програма «Культові українці позначені гривни» виходить на YouTube-каналі «UA-Культура». Приходьте в коментарі і розкажіть усе, що ви думаєте про нас і про Тараса Григоровича Шевченка. А ми з Сашею поки будемо голосувати. Отже, це програма «Культові українці» на UA-Культура. І ми продовжуємо доводити, що вусань у шапці, який дуже цілком імовірно висів у вашому кабінеті української мови та літератури, був насправді ультрамодним, сучасним мужчиною і візіонером.
О, перелік інновацій Тараса Григоровича, як і у будь-якого фреймбрекера-новатора, може бути чималий. Хочете зупинитись на чомусь конкретніше? Я, як дослідниця феміністичних рухів, мушу сказати, що творчість Шевченка – це справжній клондайк для дослідження гендерної дискримінації. Пам'ятаємо, нелегка доля покрадьки. Справді, народження позашлюбних дітей в українській культурі вважалося одним з найкрамольніших вчинків у жіночій поведінці. Але якщо колись така поведінка вважалася девіантною чи навіть аморальною, то для сучасного суспільного виміру це цілком звичне явище. Як потужно такому унормальненню сінгл-батьківства посприяв наш Тарас Григорович. Скажіть, будь ласка, чи в часи Шевченка було важко бути одинокою матір'ю? Дуже важко, тому що були певні правила в суспільстві. Майже всі шлюби були договірні. Ну, тобто, два роди зустрічалися і домовлялися, хто на кому одружується, хто за кого заміж виходить. Але якщо дівчина вагітніла поза родом, а це зазвичай те, що описано саме у Шевченка, була саме така ситуація, то це був не просто сором, це означало, що вона просто викинута за межі сім'ї, родини і роду. Тобто, виходить, суспільство формувало вже автоматично ставлення до такої жінки? Так, це все було зав'язано на економічні ресурси. То заробити нормальні статки в наймах не було можливості. Зараз ця ситуація максимально змінилася. Майже кожна жінка може заробити на себе і може заробити на дитину. Відповідно, економічна база, на якій раніше будувалася сім'я, вона на сьогоднішній день практично зруйнована. А як суспільство зараз ставиться до жінок, які приймають рішення народити дитину і виховувати її самостійно? І це саме рішення? Є здобутки фемінізму, да? Тобто це вирівнювання прав жінок відносно чоловіків. З іншого боку, фемінізм практично, ну, як рух, як філософська течія, зруйнувала поняття патріархальної сім'ї. На жаль, не пропонуючи нічого натомість. Все переплуталося. І коли жінка хоче народити дитину сама, і сама її виховувати, в неї все одно, коли вона доходить до того, щоб народити дитину, виховати, в неї включаються старі програми, які є, передаються з роду в рід, що їй потрібен захист, що їй потрібна підтримка. Хоча насправді дуже часто чи жінки заробляють значно більше, ніж багато чоловіків можуть собі зараз дозволити. Але програма включається, і вона починає шукати чоловіка сильного, мужнього, щоб заробляв добре, щоб її захищав. При тому він має слухатись її, він має домовлятися з нею, він має звертати увагу на її думку. Ну, такий кентавр. Я таких чоловіків поки що не зустрічав. Або він сильний, і тоді його думка головна, або він слабкий, і тоді він готовий слухати свою дружину з розкритим ротом. Є думка про те, що завдячуючи твору Шевченка, Катерина, суспільний резонанс зменшився з приводу людей, яких суспільство викреслило з свого оточення. Думаю, він зламав декому ці сталі жорсткі уявлення. В принципі, це дало змогу більш толерантно відноситись до жінок, які дають життя. Насправді, бувають різні ситуації. Найсвятіше, що в нас є в цьому світі, це життя. То виходить, що Тарас Шевченко був справжнім борцем за права жінок і таким собі феміністом 19 століття? Одна із суперечливих версій народження Тараса Григоровича вказано те, що він був позашлюбним сином цесаревича Константіна Романова. Його біологічна матір Агафія була піддана громадському осуду, виселена з хати, а маленького Тараса віддала на виховання тітці. Ну, власне, версія справді суперечлива, але насправді класно пояснює багато надзвичайних див у житті звичайного кріпака. Ну, наприклад, викуп скріпацтва, близькість до пана чи можливість працювати у найкращих вузах країни. Саме так. Мушу сказати, що незалежно від причин, які спонукали Тараса Григоровича так акцентувати увагу на стигматизації жіночих прав, я тут однозначно плюсую. А
ви, шановні глядачі, теж не гайте часу. Заходьте на сторінку UA-Культура у Фейсбуці, знаходьте форму для опитування і теж голосуйте. Або скористайтесь QR-кодом в кутку екрану. Нам дуже важлива ваша думка. Вірші, стільки художніх творів, здається, майже тисяча. Прозові тексти. Ну, мені здається, перелік вагомої спадщини Тараса Шевченка може бути чималий. Справді, власне, і вагомість цієї спадщини вражає. Твори Шевченка стали революційним гаслом, маніфестом. Отже, по суті, спричинили потужний інформаційний вибух, хайп, як би сказали зараз. Надзвичайно потужним. Ефект був настільки вражаючим, що сколихнув цілу імперію. Ось такі приклади я люблю наводити, коли потрібно навести аналогії про вагу і потужність слова. Існує цілий ряд істориків, які вважають, що творчість Шевченка саме для цього і стимулювалась. Ким стимулювалась? Таємними організаціями. Послання й мертвим, і живим. Хрестоматійний твір, який всі дуже добре знають, майже на пам'ять. І тут помітно, що Шевченко звертається спершу до освічених верств, тобто до можновладців, саме українських, до повіщиків, до любителів старовини. Закликайте, розкуйтеся, братайтеся. Але зрештою, в підсумку, він бачить цю спільноту набагато ширше. Це і покріпачений люд, і інших. Але тут є мотив національної самокритики. Закінчується класичним рядком. «Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю, геть усі». Шевченко народився кріпаком. Як кріпак став символом нації, символом свободи, незалежності? Відповідь самій поезії. Вона багатоаспектна. Вона пропонує відповіді не просто на якісь політичні запити чи заклики. Це величезне людинолюбство, відточена форма романтичної поезії, глибокий символізм, а символ він завжди багаторівневий і прочитуваний, перепрочитуваний з кожною новою епохою, інакше сприймається. У багатьох творах Шевченка є заклики до боротьби, гостріть сокиру, власне, підіймаємося. Для кого це заклики? Низка творів, скажімо, 845 року, такий зоряний рік, дуже продуктивний в творчому житті, коли він писав політичну поезію, надзвичайно гостру, поза цензуру. Я не здужую ні в руку, а щось таке бачить око і серце жде чогось. Болить, болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина. Який несподіваний для романтичної поезії образ. Серце як дитина. Ну, це і на той час було абсолютне новаторство. Десь мова про 30-ті, 40-ті, 50-ті роки. Відбулося повстання декабристів, інтелігенція, вищі версти починаються гуртуватись навколо різних товариств. Зрештою, він був в колі людей, які були масонами. Гокар Тимовський взагалі демонстрував це відкрито, що він масонний, Тростина, і Персні, і все на світі. Ну, йому ці ідеї не були чужі, звичайно, але ми ж повинні пам'ятати, скільки він там з ними міг спілкуватися. Статус Гокара Тимовського теж прекрасно відомий. Його так і називали поза очі між собою. Ну, це ж генерал. Чи був Шевченко сам масоном? Так, він спілкувався з різними людьми, але сановиті аж так до себе його не підпускали, звичайно. Петербурзький період Шевченка дуже короткий, богемний час. Потім заслання, яке для нього було безстрокове, він не знав, коли воно закінчиться. Це 10 років. Повертається він з підірваним здоров'ям. Ну і тут починаються якісь, сказати, гульбища. Він став модною людиною, він про це на цьому іронізує в щоденнику. Але Шевченко завжди адресувався до України. Ви знаєте, імперія як така його мало й обходила. Але оці структури поезії, закладені в його творчості, вони виявилися стрімкішими і справді спрацювали на те, що от Кобзар, умовна назва, так, вся поетична творчість спрацювала на те, що уже за життя Шевченка почала формуватися нація. Ну, незважаючи на наше з вами сприйняття масонів чи їх ставлення до них, все ж таки складно применшити вплив Кобзаря на сотні тисячі людей впродовж уже кількох століть. Тому я не гаю часу і беру і голосую за Тараса Шевченка. Це програма «Культові українці», позначені гривнею, і ми маємо що ще вам розповісти. Тараса Григоровича вважають одним зі стимулів українського відродження. Після ліквідації Гетьманщини та придушення Гайдамаччини, він перший, чий вплив був настільки потужним, що сформував національну ідею. Але пропоную згадати про інше, більш матеріальний, транскордонний і трішки мистецький. Про переклади його текстів?
Ні, пропоную поглянути. Тарас Шевченко займає друге місце у світі за кількістю встановлених пам'ятників. Перше місце, за оцінками експертів, належить Ісусу Христу. Загальна кількість пам'ятників у світі – 1384, з яких 1256 в Україні та 128 за кордоном у 35 країнах. Географія встановлених пам'ятників Кобзареві досить широка. Бразилія, Китай, Аргентина, Канада, Греція, Австралія, Грузія, Парагвай, Франція. Словом, скрізь, де проживають вихідці з України. Перший пам'ятник Тарасу Шевченку відкрито в 1881 році, до 20-річчя від дня смерті митця у місті Форт Шевченко, Казахстан, під керівництвом Іраклія Ускова, який був комендантом Новопетровського укріплення. Меморіал Шевченка, що складається з пам'ятника та стели з рельєфом, було відкрито у Вашингтоні 1964 року. На відкритті було присутні 100 тисяч людей – представники української діаспори США та інших країн, а також відомі голівудські актори та президент США Дуайт Ейзенхауер. Найоригінальнішим мистецтвознавці вважають пам'ятник Тарасу в Римі, де він зображений в образі Патриція, в тозі та з книгою в руці. В Україні перший пам'ятник Шевченку встановлено в 1881 році в Харкові на території садиби Алчевських. Найбільше пам'ятників Кобзареві встановлено на Прикарпатті – більш ніж 211. 1997 року пам'ятник Шевченкові з'явився в кримській столиці біля входу до парку на вулиці Севастопольська. Він був подарований Сімферополю громадою міста Калуш. Найвищим вважається пам'ятник, встановлений у місті Ковелі Волинської області. Його висота – понад 7 метрів, а вага бронзової скульптури – близько 20 тонн. Для українців, які проживають у різних країнах світу, пам'ятники Шевченку є символом, що об'єднує з далекою батьківщиною. Тобто міжнародна мережа пам'ятників Шевченкові – це як міжнародна сигнальна система для українців? Його образ та творчість продовжували бути камертоном для всіх проукраїнських сил. Так і хочеться мерщі поставити хорошу оцінку Тарасові Григоровичу, що я зараз і зроблю. Це програма «Культові українці», позначені гривнею, і нам час підбивати підсумки. І сьогодні разом з кандидатом історичних наук, істориком Олександром Алфьоровим, ми досліджували діяльність Тараса Григоровича Шевченка за 5 критеріями. Мудре рішення, показовий вчинок, інноваційна ідея, вагома спадщина і геополітична роль. Результати нашого голосування очевидні. Ми плюсуємо Тарасу Григоровичу за талант, харизму і почуття гумору. А ви, наші глядачі, теж не боріться. Ставте вподобайки, коментуйте і пишіть. А ми з Олександром тим часом активно збираємо цікавинки про, сподіваюсь, поки що, єдину жінку, зображену на українській валюті. Лесю Українку. Саме так. Тому зустрінемося через тиждень у суботу о 18:30 на UA Культура. До зустрічі. Чекаємо на зустріч.